Підтримка та відновлення через спорт – така мета проєкту «Поруч». Аби допомогти дітям, молоді та сім'ям, які постраждали від війни, організовують виїзні сесії у різні куточки рідного Закарпаття. Цього разу Ужгород. Просто небо на шкільному подвір'ї зібрали малечу, як місцевих, так і вимушено переселених, аби в ігровій формі поправити психоемоційне здоров'я. Почали з улюбленого футболу. Футбол я граю з дитинства. Він мені дуже подобається. Можна бігати там, розминатись там, забивати голи, на воротах стояти, робити всякі круті штуки. Фірменний фінт. Фірменного немає, на який чаще я роблю, це такий. Показуй. Я взагалі воротар. Треба бути защитником, захищати ворота і треба нападати. Віднімати м'яч, робити фінти, щоб не забрали м'яч. Стояти на воротах, відбивати голи. Ми теж граємо у футбол. Чекаємо, поки хлопці це закінчують. Спортивний майданчик поділений на зони, де почергово фахівці працюють у групах до 10 осіб. Крім різних фізичних активностей, територія безпеки. Сядемо і познайомимось. Мене звуть Діана, ми знаходитись на території безпеки. Я психолог. Тому ми з вами будемо трохи гратися, малювати, весело проводити час. Я знаю, кому треба. Мітя. Я люблю футбол. Я малюю. Я люблю малювати і гуляти. 20 хвилин триває заняття в групі. Психологи кажуть, до кожної дитини особливий підхід. Залежно від віку, статі, темпераменту та життєвої ситуації. Найбільші проблеми, напевно, те, що і серед дорослих. Певний жах, певний відчай, діти дезорієнтовані, особливо підлітковий вік, вони десь замикаються, вони десь в своїх процесах, вони тривожаться, вони лякаються, але це не можна говорити за всіх дітей. Дітки по-різному себе показують. Важливо, щоб вони побачили мене, познайомились, адже важливо розуміти, хто поруч з тобою, перед тим, як трошечки відчути себе в безпеці. Пробуємо на здруження, на якості, який ти, що ти любиш, чим захоплюєшся, як проводиш час, що піднімає тобі настрій, яке твоє безпечне місце. Прям пробуємо промальовувати ці всі речі, адже так важливо зараз, теперішній час, дітям відчувати себе в безпеці. На території здоров'я та безпеки задіяні медичні волонтери. Лікарі розказують про здорове харчування, вчать надавати першу допомогу, демонструють, що робити у випадку травм. От він біжить на нього, він забирає м'яч, так? Він любим способом має забрати м'яч, так? Що треба йому? Що тобі треба зробити, щоб ти... Або ввести його, якщо ти не введеш, то... Дати пас супернику, і ти себе убезпечиш від травм, так? Проєкт «Поруч» – спільна ініціатива Міністерства освіти і науки та ЮНІСЕФ, реалізований на теренах краю за сприяння Закарпатської асоціації футболу і місцевої влади. Сам проєкт дуже цікавий. І я вважаю, що, можливо, його запустили трішки з запізненням, його можна було запустити значно раніше, тому що тоді було значно багато тут людей, які приїжджали з східних областей, сьогодні багато виїхали за кордон, дехто повернувся додому, так далі, їх сьогодні менше. Але ми залучаємо трішки і наших дітей, які перебувають зараз, тому що з дітьми потрібно працювати. Це найголовніше, діти повинні бути зайняті. Громади Ужгородського, Мукачівського та Хуського районів з подібними спортивними сесіями відвідали у рамках проєкту. Такий формат сприятиме психологічному відновленню після пережитого травматичного досвіду та подоланню страхів як у дітей, так і їх батьків.